Затримання російського шпигуна, обмін полоненими та повернення проєкту «Нове обличчя кордону». Вітаю, програма «На варті» в ефірі. Дванадцятого квітня на Донбасі загинув боєць 93-ї окремої механізованої бригади Леонід Скакуненко. Під час ворожого гранатометного обстрілу армієць був на бойовому чергуванні. Чоловік родом з Дніпропетровщини ще 2014 року призвався у Національну гвардію України по мобілізації. Пізніше підписав контракт із холодноярцями. Вдома на Леоніда Скакуненка чекали дружина, сестра та син. Боєць не дожив 10 днів до свого 33-річчя. 16 квітня між Києвом та Донбаськими псевдореспубліками відбувся обмін полоненими. Україні вдалося повернути 20 заручників, натомість бойовикам віддали 18 людей. Щоправда, четверо з них відмовилися повертатися на непідконтрольну українській владі територію. Це перший обмін цього року. Дев'ятеро українців тривалий час утримувалися на окупованих територіях Донецької області, ще 11 – Луганської. Додам, що серед звільнених заручників українських військовослужбовців лише двоє. Проєкт «Нове обличчя кордону» повертається. У окремому контрольно-пропускному пункті Київ шукають ініціативних, наполегливих, рішучих, відповідальних, словом, тих, хто готовий одягти форму прикордонника та стати на варту українських рубежів. Набір триватиме з 1 квітня по 1 липня, а от дати проведення випробувань можуть бути перенесеними через карантин. Нині охочі подають електронні анкети. Відбір проводять як серед діючих військовослужбовців, так і серед цивільних. Подати заявку можна на сайті Державної прикордонної служби України. Резонансна спецоперація контррозвідки СБУ. Спецслужбовці викрили російського шпигуна. Ним виявився генерал-майор нашої Служби безпеки Валерій Шайтанов. Згідно отриманих доказів, зрадник збирав та передавав ворожій стороні інформацію про проведення таємних операцій на Донбасі, міжнародне співробітництво наших спецслужб. Залучали Шайтанова і до вербування українських офіцерів для роботи на ФСБ. Керували діями шпигуна з Федеральної служби безпеки. Нині слідчі володіють беззаперечними доказами, що саме за завданням росіян Валерій Шайтанов планував здійснити в Україні терористичні акти. За це йому обіцяли 200 тисяч доларів та громадянство Федерації. До 12 років ув'язнення із конфіскацією майна загрожує зловмисникам, котрі збували наркотики в області та інших регіонах України. Асортимент заборонених речовин вражав. Співробітники СБУ вилучили амфетамін, екстазі, ЛСД тощо. Ця справа вже у суді. Однак нині триває розслідування щодо викриття ще одних наркоділків. Ними виявилися двоє надзвичайників. Подробиці дивіться далі. Моя
скільки тут треба рахувати, напевно? Там всього 50, можете не утруждатися. Це оперативне відео затримання наркоділків у Хмельницькому. Співробітники Служби безпеки України виявили у зловмисників понад 3 кілограми амфетаміну, майже пів кілограма психотропної речовини, більше як 500 пігулок екстазі, 20 марок ЛСД. Нині справа вже передана до суду. Два мешканці Хмельниччини, один з яких я раніше судим, налагодили канал контрабандної поставки особливо небезпечних наркотичних засобів та психотропних речовин. Наркотики зловмисники ввозили з Азії, розповсюджували ж Україною через мережу поштових відправлень. Товар збували оптом та в роздріб. Крім наркотиків, під час затримання у підозрюваних знайшли ще й паспорти на імена підставних осіб. До слова, вартість виявленого товару за цінами чорного ринку становила понад 1,5 мільйона гривень. Двом підозрюваним, які здійснювали поставки, загрожує ув'язнення від 9 до 12 років з конфіскацією майна. Дана група осіб діяла близько року. Досудове розслідування тривало у строк до 6 місяців. Це було пов'язано з тим, що протиправна діяльність цих осіб налічувала багато епізодів. Це тривала велика кількість експертиз. Минулого тижня спецслужбовці затримали ще кількох наркоділків. Ними виявилися співробітники Хмельницького головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ті орендували квартиру, де фасували та зберігали виготовлені для продажу наркотики. Нині триває досудове розслідування. І на завершення мотивуюче відео для тих, хто охоче служити у війську. Люди, які не бояться випробувань, мають можливість вступити до лав 8-го окремого полку спеціального призначення. Подробиці на офіційній сторінці елітної армійської частини у Фейсбуці. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. На все добре.